Закрита зустріч військових послів. У Брюсселі проходить засідання Ради НАТО-Росії. Які теми обговорюються, чи є на порядку денному українське питання, розповість Світлана Чернецька. Засідання Ради НАТО-Росія проходить у Брюсселі, в штаб-квартирі Альянсу. Це закрита зустріч, тобто жодних результатів оголошувати не будуть, з пресою не говоритимуть. Максимум, що зроблять обидві сторони, напишуть короткі повідомлення, які теми обговорювали. Попереднє засідання Ради відбулося півроку тому, і на ньому головним питанням була ситуація в Україні. Сьогодні ж ця тема відійшла на другий план. Насамперед, НАТО турбує чергова суперечка між Вашингтоном і Москвою. Президент США звинуватив Росію в недотриманні договору про ліквідацію ракет середньої і малої дальності за розробку крилатої ракети наземного базування для комплексу «Іскандер». Дональд Трамп пригрозив виходом з договору. Росія ж попередила, що у такому випадку вживатиме відповідних заходів з натяком на воєнні дії. Ми не хочемо нової холодної війни. Ми не хочемо чергової гонки озброєнь. Тому ми повинні працювати над поліпшенням відносин з Росією. А поки мусимо давати раду складним відносинам з РФ. Це означає, що нам потрібно нарощувати військову присутність, проводити більше навчань, чинити більше тиску, щоб запобігти інцидентам і непорозумінням. Цю заяву генсек НАТО зробив у Норвегії, де в розпалі наймасштабніші навчання Альянсу з часів холодної війни. Там зараз 40 тисяч військових із 30 країн. Вони практикуються в повітряних операціях, на морі та на суші, зовсім неподалік Росії. Знову ж таки, демонструючи міць НАТО. Стосунки між Альянсом та Москвою значно погіршилися через анексію Криму 4 роки тому. Тоді НАТО тимчасово зупинило політичний діалог, а також усю практичну та воєнну співпрацю з Кремлем. В 2016-му діалог відновили, втім відносини й далі доволі напружені. І від цієї зустрічі прориву не очікують. Світлана Чернецька, Сергій Дубінін. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».